Новини. Обласний перинатальний центр запрошує на День відкритих дверей 15 вересня. Знайомство з роботою Львівського обласного клінічного перинатального центру розпочнеться о 12-й годині. Під час заходу відвідувачі матимуть змогу поспілкуватися з лікарем-акушер-гінекологом вищої категорії з багаторічним практичним досвідом Людмилою Миколайчук та акушер-гінекологом Христиною Волівендер. Для участі в заході необхідно зареєструватися за посиланням, опублікованим на офіційному сайті Львівської обласної військової адміністрації. Нагадаємо, що у Львівському обласному пренатальному центрі діє онлайн-проєкт «Академія батьківства», у межах якого медики центру у навчальних відео розповідають все про вагітність, встановлення на облік у жіночій консультації тощо. Знайомство з роботою Львівського обласного клінічного перинатального центру 15 вересня. Початок о 12 годині. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. 22 ОСББ області отримали компенсацію за програмою «Енергодім». Львівська область є однією з регіонів-лідерів щодо роботи за програмою «Енергодім» фонду енергоефективності. Цього тижня 22 ОСББ, які скористалися програмою енергомодернізації багатоквартирних будинків «Енергодім», компенсували 2,1 мільйона гривень з обласного бюджету на відшкодування частини відсоткової ставки за отриманими кредитами. Відшкодування здійснили в межах комплексної програми підвищення енергоефективності, енергозбереження та розвитку відновлювальної енергетики у Львівській області на 2021-2025 роки. Згідно з нею, вперше в Україні здійснюється підтримка ОСББ при роботі з фондом енергоефективності на обласному рівні. Нагадуємо, що Львівська область є однією з регіонів-лідерів щодо роботи за програмою «Енергодім» фонду енергоефективності. Програма «Енергодім» передбачає часткове відшкодування витрат на заходи з енергоефективності у розмірі 40% вартості прийнятих заходів чи робіт для пакету «Легкий» та 50% для пакету «Комплексний» на грантовій основі з обласного бюджету. Додатково здійснюється відшкодування відсоткової ставки у розмірі 0,3%. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. 5500 внутрішньопереміщених осіб отримали фінансову допомогу у межах співробітництва Львівської обласної військової адміністрації з фондом «Паляниця». Як повідомив заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації Олександр Кулепін, з понад 400 тисяч внутрішньопереміщених осіб, які проживають на Львівщині, лише 250 тисяч є офіційно зареєстрованими. Допомога саме цим людям є одним з наших пріоритетів. Ми намагаємося допомогти не лише прихистком, але і фінансово. Саме тому наприкінці весни розпочали співпрацю з фондом «Паляниця». Завдяки такому співробітництву нам вдалося залучити понад 1,2 мільйона доларів фінансової допомоги для внутрішньопереміщених осіб. Кооперацію з благодійною ініціативою «Паляниця» ми розпочали наприкінці травня. Під час нашої першої зустрічі ми домовилися про виділення фінансової допомоги для 500 осіб. Але наша ціль була у 10 разів більшою, і ми її не лише досягнули, а й перевиконали, наголосив Олександр Кулепін. Співзасновник благодійної ініціативи «Паляниця» Антон Кошелєв розповів, що від початку війни фонд спеціалізувався на кількох напрямках – медицина, робота з внутрішньопереміщеними та забезпечення сухпайками. Олександр Кулепін зазначив, що у пріоритеті виплат в межах програми були жінки з дітьми та інші вразливі категорії людей. Зараз досвід програми досліджують в Американському університеті Берклі. У майбутньому це дослідження використають для екстреної допомоги людям у скрутних ситуаціях, а саме фінансових виплат у криптовалюті. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У Стрию запрацював консультативно-координаційний центр для внутрішньопереміщених осіб. Тут надають юридичну та психологічну допомогу, а також допомагають з пошуком роботи внутрішньопереміщеним особам. У центрі можна отримати консультацію щодо пенсійного забезпечення та соціальних виплат. Адреса: місто Стрий, вулиця Шевченка, 59, приміщення колишньої поліклініки. Телефон для довідок –
067-471-0156, 067-471-0156. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з 10 до 17 години. Консультативно-координаційний центр для внутрішньопереміщених осіб. Вулиця Шевченка, 59, приміщення колишньої поліклініки. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Фонд громад «Рідня» спільно з екуменічною службою допомоги розпочали просвітницьку роботу. До участі запрошують осіб з числа внутрішньопереміщених осіб та жителів Стрийської громади. Організатори планують зустрічі в клубному форматі щовівторка, щосереди та щочетверга з 15 до 17 години. Серед тем, які обговорюватимуть – культурологічна, історична, гастрономічна, гендерна та спортивна. Через обмежену кількість місць – організатори просять реєструватися заздалегідь. Деталі за номером телефону 096-551-2247, 096-551-2247. Звертатися до Святослава Сурми. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Щиро вітаємо спортсмена Ігоря Сафіяника з першим місцем на чемпіонаті світу та чемпіонаті Європи з кордових моделей. Стриянин вчергове підтвердив, що серед спортсменів-автомоделістів у класі 3Б він серед найкращих. Змагання проходили 8 вересня в Польщі. За підсумками змагань, команда національної збірної України посіла другу сходинку п'єдесталу і стала срібним призером двох чемпіонатів.